В Борщівському краєзнавчому музеї відкрили виставку вишиванок. Тут 80 автентичних борщівських сорочок, вишитих в 20-30-х роках минулого століття. Найдавнішій жіночій вишиванці майже 150 років, каже учена секретарка музею Леся Грабик. Це найдавніша сорочка, вона датується кінцем 19 століття і вона походить з села Горошова. Так само тридільний поділ рукава. І по ній видно, що вона має, адже полотно, воно має здатність зношуватися, спиратися. І от ця сорочка в такому стані, але ми бережемо її і пишаємося, що ми можемо навіть сказати, що в нас є така сорочка ще з 19 століття. Традицію борщівської вишивки пов'язують з періодом татарських набігів на українські землі, розповідає Леся Грабик. Чимось підзвучне з сьогоднішнім часом, коли нашу землю топче російська орда. Тоді, в той час, було в нерівному бою знищені всі чоловіки. І жінки знак трауру дали обітницю вишивати чорні вишиті сорочки, знак смутку. І ця традиція була дотримана і на весілля, і на похорон, і на святкові дні жінки одягали на Борщівщині чорну вишиту сорочку. Сорочки, які представлені в музеї, пошиті з конопляної тканини, окрім жіночих, тут також є дитячі та чоловічі вишиванки. Леся Грабик розповідає, узори вишивки передавалися з покоління в покоління та в кожному селі мали свою особливість. На одній з вишиванок, наприклад, нанесені заборонені на той час українські символи. В нашій колекції сорочка, яка датується початком 20-го століття, 20-30-ми роками, і вона має в своїм орнаменті заховані символи, наші символи українські, які на той час були забороненими. Тут тризуб і прапор. І скажімо, яка велика мужність цього чоловіка, який міг одягнути цю сорочку, та й самої жінки, яка хотіла своєму чоловіку вишити таку сорочку. Виставка триватиме до 8 жовтня. Гроші, виручені з продажу вхідних квитків, передадуть на потреби Збройних сил України. Оксана Максимлюк, Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.